зелени. А цим двом мудреным понравился один кустик. Одна стоит до обая и друга. Это есть такая мущейка. У нее тоненькие-тоненькие листики. Есть еще такая газонная травичка, она прям как колюча. Эта травичка растет ранней весной. Это снег сходит, и она растет. И если такую травичку поедают курешки, вот она, такая тоненькая, курочки, если вы выращиваете там козочек, или выходят на первое пастбище коровки, то молоко удой, сметана робиться такая насыщенно желта. И если масло быть, получается насыщенно желтый. Ну и наши курешки. Насыщенный такий желтый цвет тушек зависит не только от кукурузы. Цвет кукурузы каротин, да, дает? Ну и также тыква, также морковка. И большую роль играет в цвете тушек це зелень, трава. Трава сіно, если сухе, сухий корм. И сочный корм зеленый, це трава. А все-таки Лена потерялась в пространстве, или даже сказать точнее, во времени. Сегодня 23 декабря 2022 года и пятница. А мы заказы развозим по пятницам. Вот молоденькая курочка Миньюха, помесна, брезгальцы. Вон по центру, посередине палива. Помесна прошлогодняя курочка. Вот так они все грибуть, занимаются таким, как бы сказать, массажем своих внутренних органов. Вся курочка притоптала лапкой кущик мущички и отлично они пасутся. Ще курочки мои дуже люблять мокрицю. От у сусідів, де есть мокриця, вони туди біжать і її їдять. І також от вони їдять мущійку. Є такий період времени, що кури їдять, як же він називається, спориш. Спориш. Чи вони самі знають, що їм їсти? Буває, буває пір'їку їдять. Буває, навіть некоторі куриці можуть поїдати там рибку, от этот деревій. Їм не об'яснить, наче зелень трави полно і то, і то, і то. Но збирательність у курей є. Тут і к нам сказали сіверяні, що вам осталось ще жити в такому состоянии недовго. Обіщають нам снігу нагнати. Ну, я буду не проти. Дасте снігу, з огромним удовольствием порадуюся снежной, снежной бабе. Тут на цьому місці була прошлий год дуже багато кульбаби. Ще був тут сірий полинець. Ну, його зараз немає. Ну, ще якась травичка там йде. Курьохи потрохи клюкають. Ну, такий, як би казати, розмір трави може скушати тільки куриця. От. Уси теж у нас умудряються напастися. Вон вже і сонечко видно заходить. Вже четвертий час. Пізно, треба в 2 часи їх виганяти. Вони тоді до 3 вспівають напастися. Ну, а зараз мені прийдеться їх відганяти від забору. Брати свою космічну палицю. Не знаю, що вона зроблена. Чи кльон, чи що. І откуда вона взялась, ця палка, без поняття. Вона така легка. Скоріше всього, що це такий був сачок. Там на самому кінці був прив'язаний друшляк. Як були у нас мускусні утки і муларди, ми ходили по рязку. Рязку собирали. Такий легенький, легенький держачок. Ну так, да, звісно, наші куриці собираються вон
под забором. И не к месту им сейчас пастися. Они под забором будут мне асфальтную площадку обгадывать. Ну а некоторые рабочие курочки, которые работают, а видно и по курюшке, да? Вот они как долбают, аж смикаются, аж перекидаются. Аж перекидаются. Так, ну что, мы эту полондру будем гнать. Вчера накупались. Попелю. Накупались курицы. Залуем сделала. Айда донизу. С пудрой, как тасаном сегодня. То есть на вечер я им прикрила железякой, чтобы там коты не паскудили, бо коты любят и в жужелице, и в песку купаться. Ой, а сегодня им утром открыла, там они там опять порастаскивали. Накупались, конечно, курицы, которые считаются белыми, брезгальцы, они у нас трошки грязного цвета, вот такие замазуркані. Сірі. Но зато, как бы сказать, обработані от паразитов. Мы их підготавлюємо. Дуже багато пішло туди до загородки. Ну, сейчас я их отжину. А, там миска, кастрюля з ручкой от гусей осталася. Гусям я туди насипаю зерно, пшеницю і кукурузу заливаю водою. А куриці такі грамотні. Начинают оттуда доставать зерно, потому что я их утром покормила и уехала по доставке продукции. Такое, как мясо перепелине, яйцо перепелине и яйцо куриное по городу Первомайску. И они, получается, что без обеда остались и голодные. В общем, ребята, я так поняла, что мы ничего не поняли. Дивимся на оцих три голови водоплавающих. И один мужчина мне написал, что у меня там три качура. То есть это есть три мальчика. По весу я им вам снимала видео, дивіться. Значит, через дві неділі цим муткам буде 5-4 місяці. Вони в сентябрі вже родились, лупились. Октябрь, ноябрь, декабрь. Це їм 3 місяці, а 4 буде в январі. І в 4 місяці я опять їх буду важити. Ну, звісно, притупиться трошки у них вес, приостановиться, не буде такий стремительний набор, а то прям сильно там кіло 200, прям 2 кілограма привеса було. Зараз в них видно от на грудках, я показувала вам вчора відео, що вони починають перо теряти. І бачу на грудках такі колодочки, і де шия, от більше біліше йде. І така рихлость є на них, оперіння таке. А таракатить. Ну, ізначально я не бачила тут, де качурці, де качечка, но хоча при інкубації вилупилось одне каченятко, і Ольга сказала, що це качечка. Ми дивились, там хвостики, звісно, різні в них були. І по цвету. Один був насищений, такий жовтий, і були два таких більше білосі, такі, як пушок в них. І Ольга сказала, що є одна качечка. Я думаю, да, раді Бога, воно останнє лупилось. Ну, в общем, вона їх викалапувала з тих яєць. И думаю, возможно, оно там, знаете, как есть такие курчата луплятся, например, 20 штук, из 22 курчонка все равно будут какие-то трошечки меньшенькие. То и думаю, ну ладно, дитина там каже, что качечка, ну бог с ним будет качечка. Вот. И думаю, время, как говорится, покаже. Потом дальше они начали расти, но одна голова, конечно, была меньше в весе. Потом дальше они росли, я их важила там в месяц, важила в 2 месяца. От, і опять затарували ми їх в 3 місяці. От, видно, звісно, різниця в весі. Значить, що менше, то і буде качечка, да? Як определить, де качечка, де качур? Говорила мені Лена, що брати за лапи, переворачувати. Хтось буде пищать, хтось не пищать. Переворачувала, не знаю, наче однакові в них звуки. Значить, дивиться по лапам, Іра каже, по розміру лап. Лапи у них всі моцні, взагалі такі, як, не знаю, як варана. У них ці мощні лапи, крупні, тобто різниці там немає. Ще можна як подивитися по от этим от наростам.
на дзьобові. Ну, у всіх одинакові наче нарости. От. Ну, це, що зліва, чуть-чуть не так нарости. А от тих, що два справа, наче одинаково йдуть нарости. Ну, якщо зараз дивитися на них, понятно, дивлюсь я і зверху, і збоку, і попереді, ідуть як качурі. Ідуть як качурі. Я раніше вирощувала уток, і були в мене коричнева оця крупна качка в мене була. Якось мені не задавалась там в виборі качечок. Тобто вони вже самі по собі показували, тому що я вирощувала їх до 300 голов в год. Це вирощувала для себе. А то, що була інкубація, ще продавали це каченят маленьких, то ще більше було количество. Тобто якось я там не задавалась точно дивитися, скільки там качечок, скільки качурів, як говориться, виростуть, як цеплят по осені вважаю. Да? І зараз от цей мужчина, який написав мені, що там у вас три качура, і вніс мені в моє сознання смуту. Тобто сомнення, я стала сомніватися, я розумію, візуально дивлячись на цих трьох гігантів в 5 кілограм. Тобто одна голова у нас була в 3 місяці 5600, втора голова, оце що посередині був, 5200, і одна голова була 4900, це в 3 місяці, можна сказати, що це да, це крупний вес. Ну, тобто вони не сидять, не приплющені, вони двигаються, вони їдять сочний корм, кальмешка в них така сама, як і у курей. Не покупаю я їм ні риби, ну, можливо, в воскресенье я поїду, тому що у мене ДКУ поламалось, я вам покажу, що там поламалось у мене, скільки год ДКУ. І отак от случилось. У нас що молоть не можна. Куплю запчасті і поміняю. Прийдеться в п'ятницю все одно їхати на базар. І можна їм би цим уточкам було би купити і рибки, щоб вони поїли, да? Ну, як би казати, це рибна підкормка, хоча в них зараз в раціоні є як пір'я, піро, пір'єва підкормка. Так, як вирізаємо забой у нас перепілов, і дуже багато є як пір'я, перебиваються голови, перебиваються лапи від перепілов, кров від перепілов, тобто в їх в раціоні протеїнові підкормки достатньо. Зелені достатньо, сочного корму, свікли і буряка, і кабака достатньо. Зелені, як люцерку, ну не дуже, вони там їм сіну дають, вони теж, я не бачу, щоб вони там сіно лопатували. Но утка дуже хорошо поїдає грубий сухий корм, це такий як кукуруза, снопи кукурузи. Це вони, ну як конфети на палички, тільки листя на палички, вони їх обсмикують. Тобто один снопик, який їм ставлю, на два дні вони його тарабанюють за милою душу. Два дні і все, і остаються палки. І виходить, що така от смута війшла зараз в цих три голови в задумчивості, де тут качур, де тут качка. Тобто, якщо показувало з якого возрасту? Десь два місяці, да? Два місяці прям вони сиділи, тобто ці утки, сентябрська інкубація, ну скільки вони там грілися, в октябрі трошечки пішли на сонечко, їх випускала в скверику, в каркасніку держала, я показала. Тобто ми ловили тепло, ловили сонце. Якісь дні були, що вони в перепелятнику внизу під брудером були огрежені, тобто їм було тепло, був корм, але сонця не було. Ну, нужен було сонце. І вони були дуже тяжелі, прям, ну, я не знаю, як, навірно, ну, як біля щину, дуже крупні, тяжелі, я не знаю, як молдавські плечинди. І я побоялась того, що це утка не на м'ясо, я хотіла би, щоб тут була якась уточка і взяти з них ще потім на будущее создати маточне поголов'я. Но там, як вони шльопнулись, тобто вони пройшли, навіть і метра не пройшли, і сіли. Тобто пройшло шаг-два і шльопнулися, сіли. Шаг-два і шльопнулися, сіли. І я розуміла, що це все, вони сядуть, вони не піднімуться. По кормежці вони були кормлені кормом для водоплавающих. Потім я стала підмішувати той корм, який я роблю для перепілов, для курей несушек, для перепілок несушек. От. І стала їм додавати. Но я розуміла, що їм, уткам, треба вітаміни. Вітаміни в такому
такой добавки, як растительність. Тобто вони виходили на, там, на город, виганяла в каркасник, ставила на люцерку, трошки їх пускала, вони не понімали пастися, трошки по люцерці, які в каркасніку, ну вони закриті в каркасніку, вони мусили вже клівати, як його, люцерку. А так, якщо випускала по городу, вони шльоп-шльоп-шльоп і убігали вниз по участку, там, де був у нас гусь Каліка, і були петухи. Тобто вони чули крики от этого гусяка, і вони туди бігли до птиці. І вони там просто сиділи, вони взагалі не їли. В кормушку насипаєш їсти, та кормушка почти що вона і повна, і остається. От я зараз вам говорю, а ви не слухайте, що я говорю. Ви дивіться внимательно, де ж тут все-таки качка? Де тут все-таки качка? Можете навіть написати мені, на якій минуті я показую вам, і ви побачили тут качку. На якій минуті, сліва, справа, по центру. Де тут все-таки качка? Ну, вона така інтересна. Ота голова дивиться так і слухає, що я говорю. От цей бровастий, я так думаю, це качур. Він і був перший вилуплений, він йшов спочатку більшим весом. От він, оцей бровастий, чорнобровий. І вже в 3 місяці він остановився в наборі веса, і він був 5200 бровастий. То я розумію, що це качур. А от серед цих двох голов, справа, перший і другий, один із них взагалі їлі ходив, він ходить не міг, він ішов і шльопався, ішов і шльопався. Показувала я вам відео, можете подивитися, кому цікаво, в плейлісті «Мускусна утка». Ну, де тут качка? Якщо коли у нас 7-8, вони почали лупитися. В общем, лупилися 6-7, будемо говорити, їм можна відсчитувати із 7 сентября, з 8 сентября, можна відсчитувати 6 сентября, тобто їхній день рождения, тому що лупились вони так, не очень. Мускусна утка в інкубаторі не очень лупилася, як би казати. Ну, хто інкубував, мені навіть і заводчик говорив, що лучше я тобі відправлю уже качура і качечек. Ну, у нас прямого направлення транспорту нема. Тобто, треба їхати на Київ, з Києва пересадку робити і вже брати. Ну, і просто рисковано, тому що в це час там і бомбіжки, і так далі, з транспортом, плюс з уткою. І мені господарство не було на кого ставити, тобто ризикувати, їхати там з пересадками, можна було засісти і залишитися без тих уток. І, ну, це не то час, коли їхати. В мирне час можна було поїхати з пересадками. Я і їхала, якщо за кроліками мені треба було, відправляли кроліки з Кременчуга, я їхала на Кіровоград, це Кропивницький, вже в Кіровограді получала кроліків і вже сама їх везла на Первомайськ. У нас Первомайськ, Кіровоград, є автобус. От. І так. Так можна було б обговорити, договоритися і взяти молодняка. Але все-таки я Лені віддала яйцо міні-м'ясних курочок. От. Ну і взяла яйцо міні, взяла яйцо мускусної утки. Куди біжиш? Куда біжиш? Ну, де тут качечка? З цих двох задніх. Попереді то бровастий, чубатий, ну якби чорнобровий він. То качур. От перший пішов. У них і по дзьобам, бачите? Це ж, як говориться, треба пережити, перетерпіти нароста оцього. Тобто у них уток. У качурів більше будуть нарости. І зараз дивимося. В цього возле глаз немає. Второго возле глаз щось є, росте. І в третього возле глаз щось росте. Ну куди ти убігаєш? Ні, ну це точно бровастий. Він і був найкрупніший. Цей чорний пацан. Ну а по цим двом речіть до мене. Речіть, що Лена не пускає. По головам, по розмірам голов. У гусей то вже понятно, у гусей мені підсказали, що там 3 гуски, 3 гусака. Я вже поняла, чим длинніша шия, то гусак. Чим коротша шия, то гуска. От, якщо так візуально оприділяти,
Тоже мне сказали по лапам. Ну, бывает так, что и гуска крупна. По лапам там нічого не можна определити. Ну, а тут, наче, і шеї одинакові, наче, і голови в них однакові. І шиплять вони, тому що де є гуси, то, як його, утки, як бачать гусей, вони теж так, у них ото піднімаються, чуби такі піднімаються, вони починають шипіти. Ну, лапа, лапа-то здорова. От по спині, якщо подивитися. От я почала шукати в інтернеті. Є заводчики, гудки, гудку показують, все. Ну от первоначально, як це саме, определить, де качур, де качка, ніхто не говорить, тільки по цим от соплям. По хвостам, ну по хвостам ми дивимося, хвости у них вже повитиралися. Хоча в одної уточки наче були такі більш уже хвост, а в двох було качурців хвости більш шире. А зараз хвости такі от трохи, як вони наче як поломані, по хвостах теж 100% не можна сказати. Ну от як по цим дзьобам, по цим головам определити, де качур, де качка. І дзьоби в них однакові. От. Отак вони говорять, як хрипло так. А утка повинна пищать, да? Ну не пищить тут ніхто. Дзьоби однаково. І нарости ці наростають у них на дзьобах однаково. То, що той дальній, то точно качур. Він самий був крупний. З цих двох десь повинна бути качка. Ну, якщо... А грудки, бачу, однакові, взагалі широкі. От. Зараз просто вони убігають. От. Форма грудки широка.